Мусорный спор. Областная прокуратура судится с мэрией из-за свалки. Полигон «Дальницкие карьеры», куда свозят мусор последние 18 лет, арендует компания «Союз». По мнению представителей прокуратуры, городская власть, получив землю в постоянное пользование, не имеет права сдавать ее в аренду. Иск в интересах обладминистрации был подан весной, но процесс никак не начнется из-за неявки сторон. Фактично під цим договором оренди майна, якби, як сказати, прихований, ми бачимо договір оренди землі. Ніхто не забирає ніяку свалку, ми просто хочемо, щоб юридично було все правильно оформлено. Договір має бути просто укладений правильно з правильним суб'єктом, з облдержадміністрацією про оренду і все. З міською радою, а вона є користувачем. Вона не, ну, як... У нас є обов'язання, ми повинні, там є давнішні, ці так називаємо дальницькі полігони, вони знаходяться в двох районах, в Відіопольському, Біляєвському. І наша задача просто з акта постійного використання ще совєтських времен просто привести документи земельні в соответствии з сьогоднішнім законодавством, отримати нормальний кадастровий номер, оформити документи.